На території Казахстану, де розташовані орендовані Росією полігони, призупинено випробування російських ракет. Таке рішення ухвалило Міністерство оборони республіки у зв'язку з падінням російської ракети на заході Казахстану. Випробування припинені до з'ясування причин події. Нагадаю, напередодні метеорологічна ракета упала на околиці селища Шунгай. Її призначення – збір даних про погоду. США відмовилися поставляти в Росію зброю. Американська влада напередодні ухвалила відповідні обмеження. Крім цього, Держдепартамент США призупинив видачу ліцензій, які санкціонують експорт товарів та послуг оборонного призначення до Російської Федерації. У Вашингтоні пояснили, так вони намагаються обмежити співпрацю з Москвою через ескалацію територіального конфлікту. Держсекретар США Джон Керрі відвідає Брюссель для узгодження дій з союзниками НАТО у зв'язку з ситуацією в Україні. Очільник американського зовнішньополітичного відомства розповів, найближчими днями обговорить з представниками Північно-Атлантичного альянсу, як допомогти нашій державі та розв'язати ескалацію територіального конфлікту.